На Волині перші громади розпочали свою роботу після проведення місцевих виборів. Сьогодні депутати Городищенської та Затурцівської сільської ради разом із головами громад прийняли присягу, обрали виконавчі комітети та утворили комісії. Представникам громад не позаздриш, бо ж попереду у них чимало роботи. Місцеві вибори позаду. Громади приступають до роботи. В Городищенській громаді, яка налічує 11 сіл, сьогодні затвердили на посади новообраних депутатів та голову сільської ради. Нею стала Світлана Соколюк. Очільниця громади розповідає, що перед нею та депутатським корпусом попереду багато викликів і роботи. Ми маємо об'їхати всі села, кожне село, кожну дорогу, кожний ФАП, кожну школу і намітити собі, що ми маємо оптимізувати, що ми маємо залишити, що ми маємо не залишити, але ми маємо ефективно працювати, щоб якість освіти була, якість медицини, медицинських послуг, соціальних послуг. Звичайно, ми оставляємо адміністраторів, де великі дуже села, тому що людина має отримати послуги, які вона отримала до того. Алла Казмірук – новообрана депутатка сільської ради від політичної партії «За майбутнє». Директор Сінківичівського ліцею перед собою ставить пріоритет розвивати освіту в громаді. Але разом із цим розуміє, що є ряд інших проблем, які потрібно вирішувати спільно. Люди усвідомлюють те, що від них залежить в громаді дуже багато. Працювати прийдеться всім. Є питання, які сьогодні на часі. Є питання, які піднімають люди, які хочуть працювати, хочуть допомогти, ставлять свої вимоги і хочуть бачити певний результат для покращення саме громади життя. Тому питання сьогодні є в кожній галузі громади. І скажемо, якщо дійсно довіра людей є, то хочеться працювати, бо відчуваєш за собою підтримку людей, відчуваєш ті обов'язки, які на тебе покладені. І рівень відповідальності досить високий. Як то кажуть, разом працювати легше, результатів досягати разом легше. І надіємося, що спільними зусиллями і ті питання, які видно в громаді, будемо рішати конструктивно і надіємося на хороший результат. Розпочала першу сесію нового скликання голова місцевої ТВК. Депутати склали присягу та отримали посвідчення. Таку ж процедуру пройшла і новообрана голова громади. Андрій Турак, який буде представляти інтереси громади у Волинській обласній раді, каже, депутати незалежно від рівня мають працювати злагоджено на благо народу, який їх обрав. Депутатський корпус Городищенської об'єднаної територіальної громади. Ми, депутати обласної ради, повинні визначити пріоритетні питання, які ми будемо розв'язувати. Освіта, медицина, культура і дороги. В якому порядку поставити першочерговість вирішення цих проблем? Дороги в багатьох випадках жахливі. Особливо ця зона Сінківичівка, Колодежі, Жерче, Губи, Михлин, Угринові. Мені здається, що в першу чергу треба оці питання буде ставити на порядок денний і вирішувати. Сама громада не може вирішити. Тут повинні підключитися і депутати обласної ради. Далі за процедурою депутати шляхом таємного голосування обрали секретаря ради, утворили комісії та розподілилися по них – кому освітня, кому бюджетна або земельна. Не меншою громадою є Затурцівська територіальна громада, яка налічує майже 10 тисяч жителів. Виборчий процес тут минув спокійно, тому 22 депутатів зайняли свої крісла. Очільником громади люди обрали Юрія Ковальчука. Основні проблеми, які потребують вирішення – це дороги, світло, ФАПи та навіть інтернет, наголошує голова Затурцівської тергромади. Ми мали змогу об'їхати всі 26 населених пунктів. Звичайно, побачили безліч проблем, але вони різні. Хочеться все охопити, звичайно, тому що треба вирішити ці питання. Основні – це дороги, звичайно, що це освітлення населених пунктів. Гостро стоїть питання по ФАПах в населених пунктах, навіть по тому самому інтернету. Це, я говорю, такі нагальні проблеми першочергові, але ясно, що є безліч питань по землі. Хочеться, щоб люди могли отримувати ділянки під забудову, треба працювати над тим, щоб розширювати межі населених пунктів, тобто створювати такі умови, щоб людям було комфортно жити. Ми думаємо, будемо намагатися все це по мірі можливостей вирішувати, є напрацювання, є бажання. Я думаю, що з нашою командою, яку ми створимо на сьогоднішній сесії, ми зможемо успішно вирішувати ці питання.
Налаштований на спільну і плідну працю з новими громадами і народний депутат України В'ячеслав Рубльов. Народний обранець наголосив, що від перших рішень сільських рад буде залежати і подальший їхній розвиток. У нас обраний голова Юрій Вікторович. Відверто вам скажу, молода людина, але яка має бажання реалізовувати ті напрямки, які були визначені і партією «За майбутнє», і ті, які сьогодні, напевно, першочергово потребує громада. Це і медицина, і освіта. Відповідно, є залучення інвестицій і інвесторів. Це, напевно, основне для громади, тому що розвиток громади залежить і від фінансового стану громади. На сьогоднішній момент ми на першій сесії Затруцівської об'єднаної територіальної громади очікуємо обрання якраз секретаря. Я думаю, далі вже наступні сесії це буде розподіл комісій, відповідно, і обрання старост. Але від їхніх перших рішень буде залежати те, як далі буде функціонувати апарат громади, як він буде працювати. Наскільки я бачу, фактично депутатський корпус тут є об'єднаним, і я вірю в майбутнє цієї громади і вірю в те, що ми і далі будемо спільно працювати над розвитком і благополуччям громади. Депутати, які тільки склали присягу, уже налаштовані надії. Зокрема, обраниця громади та директор місцевої школи Оксана Нерода каже, наразі існує велика проблема із опаленням у школах, тому першочергово це буде її пріоритетом для покращення умов навчання школярів. Так як я директор школи, я мрію про те, разом зі своїм педагогічним колективом і дітками, і батьками, що нам вдасться реалізувати програму опалення в нашій школі централізованого. Це наша давня мрія. Так само ми мріємо про те, що нам вдасться реалізувати програми освітлення, дорожнього покриття, та і взагалі працювати на благо громади. Дійсно, це не пусті слова, це не просто слова, а так воно складеться. Тим більше, що депутатський корпус, обраний на цю сесію, він дуже потужний, хороший, і сподіваюся, що такий буде в нас працелюбний і трудолюбивий в тому напрямку. Владислав Корнелюк для новин на часі.